Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, яка ситуація на кордонах з блокуванням фур? І буквально про всі пункти, звичайно, нам розкажіть. Нас цікавлять всі напрямки. Вітаю, студія. Вітаю. Ну, на жаль, блокування руху продовжується на трьох напрямках. Це пункти пропуску Роваруська-Хребене, Краківець-Корчова і Шегині-Медика. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку нам повідомили польські колеги, на всіх цих трьох напрямках в бік України в чергах перебувало десь 2600 вантажних транспортних засобів. Звісно, що певний рух на всіх цих трьох пунктах пропуску йде, як на виїзд з Польщі, так і в напрямку Польщі, але кількість вантажівок, яка перетинає на них кордон, значно нижче, в рази нижче, ніж це було до дій з блокування руху. Є й приємна, звісно, новина. Після розблокування напрямку пункту пропуску Ягодин-Дорохуськ, що сталося 11 грудня, після 14-ї години дня, поступово почав зростати вантажопотік, кількість вантажних транспортних засобів, які перетинають кордон в обидва напрямки. І за минулу добу, власне, ми фіксуємо, що кордон перетнуло понад 1200 вантажних транспортних засобів. Це практично ті показники, які були до блокування. Тобто сподіваємося, що така динаміка і тенденція вона залишиться для того, щоб вантажопотік, який йде через кордон, хоча б на цьому напрямку забезпечувався в такій інтенсивності, як ми це відмічали вчора. На ранок на цьому напрямку в бік України в черзі перебувало десь 1700 вантажних транспортних засобів. Ну, але знову ж таки, якщо залишиться динаміка, то це, власне, значно швидше можна буде перетнути кордон, ніж це було під час дії з блокування. Бо коли блокувався рух, цей напрямок за добу перетинало лише десь 120-150 вантажівок в обидва напрямки. Пане Андрію, можете якісь подробиці ситуації на пункті пропуску Раваруська розповісти? Ми так розуміємо, що польські протестувальники продовжують там перебувати. Ну, от, зокрема, навіть збили трьох українських водіїв. Ну, наскільки нам відомо, ця подія мала місце за кілька кілометрів від кордону на автошляху. Більше подробиць, на жаль, ми не маємо, оскільки, власне, польські прикордонники, з якими ми тісно контактуємо, вони виконують завдання безпосередньо в пункті пропуску. А всі деталі – це, власне, наші дипломатичні установи можуть уточнити у представників поліції Польщі. І скажіть, будь ласка, яка у нас статистика на зараз спроб незаконного перетину кордону ухилянтами? І яка статистика все-таки повернень чоловіків, які виїхали за кордон з порушенням певних норм, але готові заплатити штраф чи готові нести адміністративне певне покарання? Такі люди є, вони повертаються? Ну, загалом за осінні місяці ми бачимо тенденцію зменшення щодо спроб незаконного перетину кордону. Порівнянні з жовтнем, у листопаді було зменшення, в жовтні, в порівнянні з вереснем. Цьому, звісно, сприяють і погодні умови, адже вони несприятливі для порушників, які намагаються незаконно перетнути кордон по зеленій ділянці кордону, поза межами пунктів пропуску. Але, на жаль, спроби вони продовжуються, хоч і менше. В тому числі продовжуються спроби по пунктам пропуску, тобто на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але там порушники намагаються використовувати підробні документи. В середньому за добу ми затримуємо десь близько 20-25 порушників державного кордону і по зеленій ділянці кордону, і по пунктам пропуску загалом. Однак, знову ж таки, якщо говорити про 23-й рік повністю, то у порівнянні з 22-м, знову ж таки, тенденція йде до зменшення. Ще підіб'ємо підсумки 23-го, пане Андрію, буде у нас на цей час. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.